Через найсильнішу за останні 30 років снігову бурю тисячі жителів штату Техас майже тиждень залишалися без електрики. Зараз електропостачання відновлене, але наслідки відключення жахливі. Загинуло понад півсотні людей. Одна із родин втратила 11-річного сина і тепер вимагає у судді 100 мільйонів доларів компенсації. На чий біг пристане Фемі, розкаже Дмитро Анопченко. Ситуація в Техасі показала, наскільки Америка, інфраструктуру якої розробляли кілька десятиліть тому, не готова до кліматичних змін. Під час нещодавньої снігової бурі видобуток нафти знизився на третину, вийшла з ладу система водогонів, паралізований рух на автотрасах, зірвана вакцинація. І все тому, що через обмерзання на межі катастрофи опинилася електрична мережа штату. Почалися блекаути, кілька мільйонів людей тривалий час жили без світла, а отже і без опалення. У Штатах воно електричне. Техас активно розвивав зелену енергетику, але не подумав про наслідки. А тепер через холоди там миттєво зупинилася майже половина всіх вітряків. А це у штаті друге за потужністю джерело електроенергії. Ну і щоб зберегти електрику для лікарень, для поліції, для пожежних депо, і почалися масові відключення. А це для американців справа небачена. Енергетики заявили, вибору немає. Або залишити без електрики мільйони споживачів, або вся система впаде. І налагодити роботу електромереж їм вдалося лише за кілька діб. Люди в цей час мерзли в будинках без опалення, годинами сиділи в машинах, де хоча б тепло є, доки двигун працює. Цей 11-річний хлопчик помер від холоду. Його родина жила в автотрейлері, на власний будинок грошей не вистачало, і малюк замерз у вісні в крижаному салоні відрізаної від електрики автівки. Батьки віддали йому всі теплі речі, які мали, але вранці Крістіан не прокинувся. Один з найкращих американських адвокатів, зірка юридичних процесів проти великих корпорацій, зараз взявся безоплатно допомагати родині Крістіана. Їхній позов на 100 мільйонів доларів і звинувачення у злочинній недбалості. Кажуть власники цього бізнесу, гроші від населення за електрику приймали справно, а модернізувати свої мережі, клімат же змінюється у всіх на очах, це ні для кого не таємниця. Не спішили. Якщо Феміда стане на бік батьків Крістіана, до цього позову може весь Техас приєднатися. Усі, хто цими днями мерз, страждав, хворів, зокрема і родини 58 людей, які загинули через негоду. І загроза виплачувати мільйонні компенсації якраз і змусить власників електричного бізнесу всю систему змінювати. У них тепер є вибір – терміново інвестувати в реконструкцію або знову і знову виплачувати кошти родинам, яким вони за угодою зобов'язані безперебійно постачати електрику. І розуміючи це, бізнес вже зараз просить позики, щоб змінювати застарілу систему, уникати нових блекаутів і нових смертей. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Індар».